Добрий день, мене звати Софія, і я помітила, що зараз багато міст, в тому числі моє, переживають транспортний колапс, і тому моєю метою було винайти метод, який би бюджетно допоміг справитися з проблемою заторів у моєму місті. Отже, я створила та навчила нейромережу запобігати утворенню заторів на перехресті. Як це працює? Спочатку, в ході експерименту, я створила модель чотиристороннього перехрестя з фіксованим часом зеленого світла, де рандомно з'являвся транспорт. Потім, проаналізувавши дані зі звіту про роботу одного з перехрест мого міста, я підготувала дані так, щоб по ним моя нейромережа змогла легко навчитись. Отже, моя нейромережа має одношарову архітектуру – це лінійна регресія. Вона навчалася наглядовим способом. Тобто на вхідних даних X – це відсоток транспортного потоку, а Y – час зеленого світла. Вони використовувалися для налаштування ваг та суву мережі так, щоб прогнозовані дані були максимально наближеними до правди. Процес навчання полягав в мінімізації похибки, що визначало різницю між прогнозованими та фактичними значеннями. В результаті проведеної роботи машини на моделі почали рухатись набагато швидше, затори мінімізувались, а час став раціонально розподілятись по смугам. Я мрію, щоб у майбутньому цей метод використовувався на реальних перехрестях мого міста. Дякую за увагу.